До уваги закарпатців. Активізувалися шахраї, які від імені податківців вимагають гроші. Такі випадки зафіксовані на Виноградівщині. Невідомі особи здійснюють дзвінки суб'єктам господарювання. Представляються начальником Виноградівської державної податкової інспекції ГУ ДПС у Закарпатській області та просять перерахувати кошти на банківський рахунок. У головному управлінні ДПС у Закарпатській області просять громадян та суб'єктів господарювання бути уважними та обережними, а при наявності таких фактів звертатися до органів МВС за номером телефону 102.